Командувач ООС назвав можливу дату вторгнення Росії в Україну. Олександр Павлюк в інтерв'ю британському виданню «The Times» повідомив, що за одним із сценаріїв Росія може напасти на нас 20 лютого. Адже саме тоді закінчуються зимові Олімпійські ігри в Пекіні, а також завершаться спільні російсько-білоруські навчання на кордоні України. Командувач ООС додав, у будь-якому випадку його сили завдадуть великих втрат будь-яким окупантам. Адже українські захисники сповнені рішучості спустошити будь-яку російську силу. Достатньо нерозумно, щоб вторгнутися на їхню батьківщину. Також, за його словами, українці готові голими руками роздирати росіян, бо в країні з близько півмільйона людей, які зазнали втрат від початку російської агресії.